Все добре, а з іншої жагучий біль
від наркотичної вогни. Я знав, що я помираю. Немає більше сенсу жити. Я хочу померти. В горлі стояв страшний комок, величезний. Я пустив автомат і нажав на курок. Маленький кусок свинцю просто забрав життя. Я пішов з армії, я спробував створити сім'ю, шукав роботу, нічого не вдавалося. Я почав пити. І почав сильно пити. Таке життя, воно просто довело до тої крайності, що я був розбитий по русі. Я не знав, що робити, як робити. Я забрав життя дитини. Я хочу померти. Я поступив в університет. Я став студентом. Я був модним на факультеті. Викладачі мені ставили оцінки за гроші. Я купував собі оцінки. У мене були друзі, ненадійні, але все ж друзі. Так як в мене були гроші, то я міг собі знайти нових друзів. Було багато якихось таких випадкових зв'язків з дівчатами і так далі. І я забув, про що мене вчили. Після цього був один випадок. Я їхав на машині, мені друг позичив, у мене була класна тачка. Їхав, швидкість, кайф, кабріолет. Я приїхав на червоне світло і різався в стовп. Мене не спасли. Він впав на коліна
і перестав. Він так просив Христа війти в моє життя, прости. Він знайшов справжню радість. Життя наповнилося змістом.